На календарі 5 листопада, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 38 хвилин. Захід о 16 годині 32 хвилини. Місяць у Діві, йде 24-та місячна доба. За народним календарем 5 листопада вшановується пам'ять святого апостола Якова. У давнину в селян була традиція розкидати шматочки казанського, вчорашнього пирога, полем, щоб зимові птахи прилетіли до поля і своїми голосами заспокоїли землю. Якщо на Якова випала сніжна крупа чи град, то вважалося, що на День Матрони, 22 листопада, зима на ноги встане. А ось якою буде погода 5 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 5 листопада 2015 року, у Миколаєві та області ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері очікується ясна погода, без опадів. Вітер західний 1-3 метри за секунду. Атмосферний тиск 766 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 83%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 3, плюс 5, а вдень – плюс 10, плюс 12. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 1, плюс 6, а вдень – плюс 11, плюс 15. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Сьогодні Овен буде знаходитися в режимі сурової економії. Це стосується економії не тільки грошей, але й життєвих сил. День не наділяє його активністю, навпаки, Овен може відчувати занепад енергії, що не кращим чином позначається на його думках і справах. Саме тому оточуючим не варто намагатися сподвигати його на якісь великі проекти. Розумніше зробити це іншим разом. Сьогодні, якби Овен не старався, у нього все одно навряд чи вийде подолати свій стан. Тілець. Сьогодні тілець буде налаштований використовувати найпростіший шлях до серця оточуючих, тобто гроші. Він може виступати спонсором вечірки, спільного походу в кіно або ще якогось заходу. При необхідності тілець навіть готовий щедро поділитися своїми непотрібними речами. Втім, все це він буде сприймати не як безглузді витрати, а як вкладення капіталу. Вкладення в свій статус і повагу людей, які знаходяться навколо. Близнюки. Сьогодні близнюки будуть весь день відчувати себе не в своїй тарілці. І це незважаючи на те, що багато справ можуть просуватися цілком непогано і без їхньої участі, самі собою. А ось все те, до чого близнюкам захочеться докласти руку, опиниться під ударом. Навіть елементарну справу сьогодні вони здатні безнадійно запороти. Краще розслабитись і нічого не робити взагалі. Втім, в цьому є і свої плюси. День надає близнюкам відмінний привід відпочити. Рак. Сьогодні активність рака буде не завжди доречна, і її результат може виявитися прямо протилежним тому, який він хотів отримати. Спроба влізти в чужі справи, переламати ситуацію через коліно та інші подібні неделікатні методи вирішення проблем сьогодні можуть завдати раку шкоду. Щоб цього не сталося, зірки гороскопу радять йому знизити свою кипучу діяльність до мінімуму. Лев. Сьогодні кордон між впевненістю і самовпевненістю Лева буде практично не видно. У всякому разі оточуючим. Сам Лев може вважати, що він просто робить справу. Націлений на результат вимагатиме того ж від усіх, хто знаходиться поруч. Проте з боку цінні вказівки Лева можуть бути схожими на батіг наглядача. Зірки гороскопу радять Леву сьогодні стримати свій запал, інакше так і до бунту недалеко. Діва. Сьогодні день наділяє Діву величезними запасами прихованої енергії. Якщо вона вирветься на свободу, то здатна розтрощити будь-яку перешкоду. Якщо ж ні, то спокійно піде, як вода в пісок. Який з цих сценаріїв реалізується, залежить від того, яка ситуація буде складатися сьогодні навколо Діви. Терези. Сьогодні від терезів безглуздо вимагати самоорганізації і дисципліни. Ці слова для них порожній звук. Можливо, вони і хотіли б внести у своє життя менше хаосу і більше порядку. Проте між словами «хочу» і «можу» у них лежить прірва, яку у терезів не буде сил подолати. Скорпіон. Сьогодні фантазія ваша запрацює на п'ятірку з плюсом, особливо якщо обставини вимагають від Скорпіона швидких і нестандартних рішень. У разі ж, якщо ваші думки будуть текти самі по собі, вони ризикують полетіти в захмарні далі і вилитися в звичайні мрії. Стрілець.
Сьогодні не найкращий день для стрільця. Занадто багато чого його може дратувати і виводити з себе. Справи будуть просуватися повільно, навколишні здатні демонструвати нерозуміння і лінь. Втім, справедливості заради треба сказати, що стрілець буде незадоволений не тільки іншими, але й самим собою. Тільки зібравши в кулак свою всю волю, він зможе змусити себе виконувати елементарні обов'язки. І то робитиме це без фанатизму, аби як. Козиріг. Сьогодні Козирогові може здаватися, що оточуючі знущаються над ним. Настільки повільні, неорганізовані і некмітливі вони можуть виглядати в його очах. Однак, він готовий уміло приховувати своє роздратування до тих пір, поки його не виведе з себе чийсь кричущий вчинок. Якщо таке станеться, оточуючим можна лише поспівчувати. Випущений на свободу гнів Козирога буде жахливий, як атомний вибух. Водолій. Сьогодні досягнення Водолія будуть багато в чому залежати від того, з якої ноги він став сьогодні вранці, а точніше, в якому саме настрої він став. Хоча його енергія не фонтанує на всі боки, тим не менше її запас дуже і дуже великий. А вже в яке русло буде спрямована ця вся могутня сила, залежить від позитивного чи негативного настрою Водолія. Якщо він вибере позитив, то не пошкодує, з його допомогою сьогодні він здатний творити чудеса. Риби. Сьогодні рибам буде важко струсити з себе дрімоту, але навіть вибравшись із щепких обійм сну, вони навряд чи в терміновому порядку візьмуться за справи. День схиляє риб до того, щоб зайнятися одною головною справою – байдикуванням. Втім, зірки гороскопу обіцяють, що така приємна тактика сьогодні їм не зашкодить. Подивіться фільм, пограйте в пасьянс, призначте приємну зустріч. Витратьте цей день із задоволенням, тобто виключно для себе. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!